Я Віктор Брагінський, керівник Київського метрополітену. А я Леся, ви дивитеся Бігус.Інфо, і сьогодні ми продовжуємо розповідати фантастичні історії з життя Київського метрополітену та його очільника Віктора Брагінського. Маленька позапланова врізочка. Цей сюжет був написаний і змонтований до того, як його головний герой самоліквідувався. Минулого тижня ми випустили першу частину розслідування про Київський метрополітен і його очільника Віктора Брагінського. Уже наступного дня Брагінський подав заяву на звільнення, навіть не чекаючи на другу частину. Просто він, на відміну від вас, уже знає, про що вона. Тому якщо хтось зараз подумав, фігурант звільнився, навіщо друга частина розслідування? Доповідаю. У ній про те, чому насправді його мали би звільнити, чому це варто було зробити набагато раніше, а головне про те, чому ця історія, його історія, не повинна закінчитися лише тихим звільненням. Для тих, хто вже бачив попередній ефір, лише коротко нагадаю. Він був присвячений дослідженню декларації директора підземки та пошуку його драконів. Ну, тобто рідні та її активів, які чомусь у цю декларацію не потрапили. Про що ми розповідали? Про результати 10-річної роботи Брагінського у метро. Про те, як він, метрополітен не Брагінський, усі ці 10 років ледь зводить кінці з кінцями. Як залежить від бюджетних дотацій і як йому, знову ж таки не Брагінському, а метро, хронічно не вистачає коштів на розвиток. Але попри це, у рідні вже самого Брагінського усе чудово. Загинайте пальці. Квартира раз, квартира два, квартира три, квартира чотири, крузак, лексус, суцільні подарунки і, звісно ж, яка несподіванка, дача в Козині. Усього десь плюс-мінус на 1,5 мільйони баксів. Усе це ми знайшли у реєстрах, але не все з перерахованого знайшлося в декларації. І у нас виникло дуже багато запитань. Основне питання – а чи не заробляє Брагінський на метро щось окрім офіційної зарплатні директора? Досліджуючи численну рідню та оточення керівника підземки, ми зрозуміли, що вони дійсно не втрималися від того, аби запустити руки в бюджети метрополітену. Як і в історії з нерухомістю, де відзначилася чи не вся рідня Брагінського, в історії з тендерами ввіреного йому метрополітену ми знайшли одразу декількох нечужих для нього людей. Тут засвітилися і сестра, і родинна бухгалтерка, і колишній бізнес-партнер уже зі своєю родичкою, до речі, балериною. Я не жартую, бюджети метро освоює балерина. Заробляють вони геть по-різному, але усіх їх вабить столична підземка. Почнемо з родинної історії, лайтової. У попередній частині ми вже розповідали, що у матері Брагінського була фірма, яка шила спецовку. Вона її заснувала ще у 90-х, а в 12-му переписала на дочку Валерію. І оця компанія, ні, вона не тендерить в метрополітені. Погодьтеся, було би максимально тупо, аби рідна сестра ходила на тендер до брата. Тому ходить її бухгалтерка. Як ФОП, бухгалтерка родини Брагінських Світлана Ільїна виграла в очолюваного Брагінським же комунального підприємства тендерів на 17 мільйонів гривень. При цьому щонайменше на 3 із них бухгалтерка як ФОП конкурувала із ТОВ 99 Продакшн. Власником цієї фірми є давній бізнес-партнер Брагінського ще з дометровських часів – Кирило Кривець. А директоркою якийсь час була двоюрідна сестра Брагінського Ганна Феніна. При цьому компанія 99 Продакшн теж кілька років поспіль була постачальником одягу для комунальників. Загалом натендерила 18 мільйонів, причому усі у Київського метрополітену. І всі після того, як його очолив Брагінський. Ну, бо я ж казала, що було би максимально тупо, аби рідна сестра ходила на тендер до брата. Ну так рідна тупо, а двоюрідна уже норм. Це ж геть зовсім інше. Тож у Прозоро гордо висить пачка контрактів, які сестра у якості директора підписувала з комунальним підприємством, яке очолює її ж брат. А, ще зі смішного, ота бухгалтерка, з якої ми починали, Ільїна. Здається, вона у них теж сімейна, або принаймні 1 на 3. Ми це зрозуміли, коли серед контрактів 99 Продакшн знайшли один, який підписувала у якості директора Ганна Феніна, але контактною особою зазначили Ільїну.
Все стало на свої місця, коли ми перевірили номер Ільїної в системі GetContact. У телефонних книгах інших людей він підписаний так. Свєта бухгалтер, ну тут все зрозуміло. Спецодяг Свєта, теж ок, це те, що офіційно. Свєта бухгалтер 99 і Бух 99 Продакшн. Це, нагадаю, фірма, з якою ФОП Свєта конкурувала. Ну і на закуску Свєта Пантарей або Світлана Пантарей Systems. А це уже компанія, якою раніше володів сам Брагінський. Оце я називаю продуктивний сімейний підряд. Скажіть, будь ласка, хто виробляє одяг, який ви постачаєте? А чому я вам потрібно відповідати? Я з вами не буду розмовляти, звиняйте. Ну, ми вже з вами розмовляємо. Це виробництво ТОВ «Спецодяг»? Ні. А чи є? Вы кто вообще, что вопросы задаете? Ну, я не обязана журналистам отвечать. Все, извините. Веселі каруселі, але ж це копійки. Ну, тобто ок, це мільйони, але бюджети київського метрополітену вимірюються не в мільйонах, а в мільярдах. Мільярдах, які освоюються переважно на будівельних і ремонтних роботах, і про які ви можете навіть не здогадуватися. Не тільки тому, що йдеться про якісь невидимі для стороннього ока роботи, ну от в тунелях глибоко під землею, а ще й тому, що йдеться про грифовані контракти, які, на відміну від покупки якогось шмаття, недоступні у публічному прозоро. Але ми їх знайшли, як тільки розширили коло пошуку поза межі родини. Друзі, редакція Bihus.info продовжує допомагати нашим захисникам збирати кошти на необхідну техніку. Тож сьогодні попросимо вас долучитися до збору на автівку для розвідгрупи 119-ї окремої бригади ТРО, яка виконує задачі на півночі. Хлопці вже майже зібрали на саме авто, але просять допомогти його відремонтувати і обладнати ребом, тобто захистом від ворожих FPV-шок. QR-код банки ви зараз бачите на екрані, а посилання на банку, номер карти і PayPal зможете знайти в описі під цим відео. Дякую. У попередньому блоці про одяг ми уже згадували, що однією з компаній, яка постачала спецовку метрополітену, була компанія давнього бізнес-партнера Брагінського Кирила Кривця. Згадували не просто так, адже далі мова піде саме про нього. Залишаємо родичів, переходимо до партнерів. Достеменно невідомо, як ці двоє задружилися, але відомо, що у середині нульових вони одночасно працювали у структурах Нафтогазу. Пізніше цілих 5 років разом володіли бізнесом, який займався будматеріалами. А після того, як Брагінський очолив метрополітен, у Кривця і з'явилося оце спільне з сестрою Брагінського ТОВ 99 Продакшн, яке одразу ж зайшло на тендери підземки. Швидкий пошук по реєстрах одразу дав зрозуміти – бізнес-інтереси партнера Брагінського не обмежуються одягом. На початку 22-го року, буквально перед початком повномасштабного вторгнення, опосередковано через оце саме 99 Продакшн, Кирило Кривець став основним бенефіціаром ще однієї компанії. Вона називається «Енергодар Будмеханізація». Довга назва, і вона сьогодні не одна така буде, тож давайте скорочувати, інакше ви просто попливете. Називатимемо її «Енергодар». Так от, «Енергодар» – це давній підрядник київського метрополітену. Прямі контракти від київського метрополітену у нього почалися десь із 2017 року, коли Брагінський уже 3 роки як очолював це комунальне підприємство. Тоді Енергодар отримав 22 мільйони на ремонт Лівобережки. Пізніше, у 21-му, йому замовили ремонти уже на Зеленій гілці, ще за 67 мільйонів. Тоді ж Енергодар отримав і 270 мільйонів як субпідрядник будівництва уже нових станцій метро. Те саме метро на Виноградар. Те саме, бо це уже легендарна історія. Легендарна у тому числі по суті, адже ніякого метро там досі немає. Попри численні обіцянки, попри мільярдні проплати, які, за даними правоохоронців, десь поділися. У відповіді на наш запит метрополітен уточнив, що не усі отримані 270 мільйонів Енергодар дійсно освоїв. Нібито з вини генерального підрядника деякі роботи неможливо було виконати, тож майже 200 компанія Кривця повернула, а робіт виконала на решту 74 мільйони. Що, втім, уже немало, погодьтеся.
Все це було до Кривця. І це важливий момент. Не тільки з огляду на розділення відповідальності за ті чи інші контракти. Є ще один нюанс, можливо, не такий очевидний. І полягає він ось у чому. Компанія, в яку зайшов бізнес-партнер Брагінського, не була якоюсь новою, створеною під нього прокладкою. Ні. Це був готовий робочий бізнес уже з історією співпраці з Київським метрополітеном. Скажу чесно, нам не вдалося достеменно встановити, хто був реальним бенефіціаром цієї фірми до Кривця. Саме реальним, а не те, що на папері. Але ким би він не був, абсолютно незрозуміло, чого раптом він взяв і віддав цю дійну корову партнеру начальника метрополітена. Ну, окрім того, що він партнер начальника метрополітена. Сам Кривець у письмовій відповіді на наш запит лаконічно зазначив «купив». Ну окей, хай буде «купив». Так чи інакше, партнер Брагінського заходить в готовий бізнес, і цей бізнес продовжує отримувати контракти. Спершу їм поновлюють замовлення на ремонт зеленої гілки. Після початку повномасштабного вторгнення старий договір на 67 мільйонів розірвали. Вірогідно, було не на часі. Але ж тепер це фірма бізнес-партнера Брагінського, тож договір переукладають. Окрім того, Кривець отримує контракт на 16 мільйонів на ремонт освітлення на оболоні. І повертається на субпідряди. За даними наших джерел, партнеру Брагінського дісталося 37 мільйонів на ремонти на Червоній гілці. Якщо зазирнути у реєстри, то можна довідатися, що, сидячи на цих замовленнях, компанія змогла собі дозволити, наприклад, новенький Lexus. То що, добре сидиться на метрополітенівських підрядах? Компанія робить вигляд, що ні. Бо якщо глянути у її фінансову звітність, доступну в аналітичній системі YouControl, виявиться, що з приходом Кривця компанія нібито залишилася збитковою. І от щось якось воно не в'язалося, знаєте, з одного боку збитки, з іншого Lexus. Тож ми вирішили копнути глибше і подивитися, а як саме освоює кошти метрополітену бізнес-партнер очільника метрополітену. Знаєте, я багато що в тому житті бачила, але такої нахабності не очікувала. Навесні 23-го фірма Кривця купила не тільки Lexus. Тоді ж, за даними наших джерел, вона купувала якісь металеві конструкції за 32 мільйони гривень. І можна було б припустити, що це якісь матеріали для виконання робіт у метро. Бо фірма ж отримувала гроші на ремонти підземки. Але виглядало це дивно. По-перше, якісь безіменні конструкції. По-друге, постачальник. У судових ухвалах фігурує як компанія транзитно-конвертаційної групи. І по-третє, абсолютно незрозуміло, як фірма могла їх продати, якщо сама того року купувала зовсім інші товари. Сигарети, горілки, коньяк, вино, пиво і навіть калганівку. Що попало, тільки не метал. Знаєте, що так виглядає? Так виглядає те, що на сленгу податківців називається пересорт. Або ж ви ще могли чути слово «скрутка». І ми зараз, звісно, пояснимо, що це таке і з чим його курять і п'ють. Але спершу хочу дозволити собі маленький офтоп і передати полум'яний привіт Данилу Гетманцеву, очільнику парламентського податкового комітету, який ще на початку 22-го року радісно доповідав: в Україні не працюють так звані скрутки. Перемогли! Ура! Шахрайство з ПДВ може не працювати взагалі. Коли компанія отримує доходи, вона з цих доходів має сплатити податок на додану вартість. Зважаючи на те, що ця сума є доволі значною, більшість компаній намагаються її зменшити. І один з способів зменшення цього зобов'язання є формування витрат на таку ж суму або трішки меншу. Відповідно, це дозволяє зменшити суму сплачених податків. А ці витрати можуть формуватися кількома способами. Перш за все, це може бути реально легальний спосіб, тобто коли компанія перераховує кошти за товари та послуги, які реально поставлені цій компанії. Проте може бути і інший, більш не зовсім легальний спосіб, це коли компанія перераховує кошти за товари та послуги, які не поставляються цій компанії. А по факту вона отримує лише документи про наявність такої транзакції та кошти за вирахуванням певного відсотку за надані послуги. І ці кошти можуть використовуватися вже на власне бажання власника цієї компанії.
Далі вірогідним є два сценарії, один другого веселіший. Найгірший, якщо ніяких конструкцій не було в принципі, і 32 мільйони просто вивели в кеш. І тоді, звичайно, чистий збіг, що сталося це саме навесні 23-го, коли фірма Кривця отримувала 37 мільйонів за субпідрядні роботи на червоній гілці метро. Просто так співпало. Другий, менш паршивий сценарій, якщо у подальшому товар все ж купують, але де-інде без документів за кеш. Однак тоді вже спливають інші ризики. Товари, які по факту мали би купитися через такі транзакції, вони або можуть бути взагалі не придбані, або можуть бути придбані якоїсь сумнівної якості, або меншої кількості, або за меншою ціною. Що теж містить ознаки не зовсім доброчесної поведінки першої нашої компанії. А хоча ні, чекайте, я передумала. Можливо, все ж оцей варіант найгірший. Фірма, нагадаю, метро ремонтує. Тож, якщо дійсно йдеться про якісь матеріали для ремонту в метрополітені, то це вже питання безпеки, як співробітників метро, так і його пасажирів. Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки Але і це ще не все. Я ж обіцяла вам балерину на мільярд. Обіцяла, показую. Але спершу залиште вподобайку під цим відео. Що більше їх буде, то більшій кількості людей YouTube покаже це відео. А його побачити повинен щонайменше кожен пасажир київського метрополітену. Для тих, кому подобається, коли наші сюжети отримують логічне продовження та результат, у нас з'явився новий спосіб підтримати команду, а саме кешбек на благо у Монобанку. Тепер, натискаючи на кешбек на благо, ви можете знайти Bihus.info у переліку перевірених організацій та долучитися до реальних змін. Ще один великий підрядник київського метрополітену – це компанія з довгою складною назвою ТОВ КБ Теплоенергоавтоматика. Інколи у мене виникає враження, що вони спеціально це роблять, аби бажання розколупувати їхні схеми пропадало от зі старту, коли ще тільки намагаєшся назву їхню прочитати. Менше з тим, скоротимо її до автоматика чисто для зручності. Як і попередня компанія, про яку ми розповідали, автоматика – це давній підрядник київського метрополітену. На його контрактах він сидить щонайменше з 17-го року. Починала автоматика з дрібних ремонтів. З часом суми контрактів зросли до десятків мільйонів. Окрім прямих контрактів, вона також ходила в субпідрядниках у того ж Енергодара. Наприклад, по уже згаданому ремонту Лівобережки. А в 19-му році автоматика, як і пізніше Енергодар, вляпалася в легендарне метро на Виноградар. Як один із субпідрядників, вона по цьому проекту отримала 365 мільйонів гривень. Де виноградарські мільйони поділися, потім шукали по черзі мало не всі правоохоронні органи – Нацпол, СБУ, а віднедавна ще й НАБУ. От я зараз на Виноградарі. По ідеї, по плану, по обіцянках Брагінського з Кличком, так буде правильніше сказати, я сюди мала приїхати на метро. Але у мене на Теремках метро закрили, а тут так нічого і не відкрили. У мене за спиною замість новенької станції метро черговий заморожений будівельний майданчик. Чому? Спробуємо пояснити коротко. Контракт на те будівництво уклали ще у 2018 році. Проект масштабний на цілих 6 мільярдів гривень. Але місто гроші знайшло, тож мер особисто обіцяв впоратися швидко. На протязі 2 наступних років ми плануємо вже закінчити будівництво 2 станцій і відкрити їх. Генеральним підрядником обрали приватну компанію «Київметробуд». Цей бізнес пов'язували то зі Столаром, то з Микитасем, то ще з якимись одіозними персонажами. Але наша сьогоднішня історія не про них, а про те, як бюджети метрополітену освоюють підрядники, пов'язані з керівництвом самого метрополітену. Отримавши 2,5 мільярди авансу, генпідрядник одразу ж більшу його частину закинув у банк на депозит, за що й отримав перший кримінал від СБУ за нецільове використання коштів. Адже давали їх для того, щоб будувати, а не для того, щоб вони десь там лежали у банку. Більше того, покласти гроші на депозит і отримувати з них відсотки собі місто могло би й саме, без усіляких таких підрядників. А так, ні тобі грошей, ні тобі метро.
Але цікавіша доля решти авансу. За даними слідства, решту коштів розкидали по субпідрядниках. Зокрема, 365 мільйонів отримала автоматика, яка далі пустила їх по ланцюжку. З України гроші вивели в Латвію, звідти до Британії, Чехії, Гонконгу і так довели до ще одного кримінального провадження по класичній статті «Привласнення, розтрата і заволодіння». Цього разу уже від Нацполу. У метрополітені автоматику вигороджують так само, як і Енергодар. Мовляв, теж не виконала всі зобов'язання по проекту, але теж не винна. Техніку закупили, а от встановити і запустити так і не змогли, бо увесь процес на Виноградарі що? Правильно, завалив генпідрядник. Коротше, в будь-якій незрозумілій ситуації кивай на покійника. Він уже відгавкуватися не буде. І попри те, що якихось вироків чи бодай би підозр у судовому реєстрі досі нема, ми розуміємо, що автоматика відіграла в цій історії не останню роль. І тим не менше з неї, як з гуся вода. Одне з кримінальних проваджень буквально заглухає в судовому реєстрі, як тільки слідчі беруть обшуки на офісні приміщення цієї компанії. А київський метрополітен продовжує згодовувати їй сотні мільйонів гривень. Та вона що, якась особлива? Ага, особлива. І уже давно. Влітку 2020 року у автоматики, ще раз підкреслюю, уже давнього і великого підрядника метрополітену, з'являється новий власник – Тетяна Белецька. За кілька місяців до появи Белецької змінюється і директор компанії. Ним стає Олександр Стеценко. Можемо з упевненістю констатувати, що обидва персонажі мають прямий стосунок до парочки Брагінський-Кривець. Біографія Тетяни Белецької жодним чином не пов'язана із будівництвом метро. Та і з будівництвом будь-чого іншого теж. Навіть з бізнесом, в принципі, як таким. Справа в тому, що Тетяна Белецька працює отут, в Національній опері України. Тетяна Белецька – балерина. Тобто в юності була балериною, потім стала народною артисткою України, зрештою стала педагогом. І нині тренує уже молоде покоління балерин. Тут і ще у Київській муніципальній академії танцю. Там вона завідує відділенням класичної хореографії. У її біографії на сайті Національної опери багато пишуть про те, що Белецька володіє яскравим артистичним обдаруванням, глибоким розумінням музичного матеріалу, досконалою хореографією. І чомусь зовсім не пишуть, що вона також володіє мільярдами київського метрополітену. Тож цілком очевидно, що компанію на Белецьку просто повісили. Головне питання – хто? Ми наразі готуємо сюжет про київський метрополітен і хотіли би з вами поспілкуватися, як із власницею одного із підрядників метрополітену. Ні, я не буду спілкуватися на цю тему. Абсолютно, мені це не цікаво. То вам може і не цікаво, а нам цікаво. Ви ж бюджетні кошти освоюєте. Алло? Ми перелопатили усі можливі бази, реєстри, соцмережі і маємо цілком обґрунтовану підозру, що Тетяна Белецька – це теща Кирила Кривця. Телефон Кирила Кривця раніше мав тег Катя Кривець, а сам Кирило мав довіреності від Кривець Катерини Вікторівни. В дівоцтві Яременко – це дочка Віктора Яременка, хореографа-постановника цієї ж Національної опери України. За сумісництвом чоловіка Тетяни Белецької. Для того, щоб все встановити, вам не знадобляться бази і реєстри. Вистачить театральних афіш. Ось рік тому вони разом ставили «Весілля Фігаро». Вистава була присвячена 40-річчю діяльності Яременка та його дружини, прими-балерини кінця 80-х, початку 2000-х років Тетяни Белецької. Ми запитали у Кривця напряму, хто вона вам? Але той ухилився від прямої відповіді, обізвавши Белецьку, ви зацініть тільки цей анекдот, третьою чергою спадкового права. Белецька, може, й талановита балерина, але таку партію станцювати сама вона не змогла б. Тож їй у автоматику підсадили правильного директора – Олександра Стеценка, давнього менеджера зі спільного бізнесу
Кривця і Брагінського. Ну і щоб фінально замкнути це коло, навесні 22-го сюди ж на автоматику влаштовують працювати уже самого Кирила Кривця. Маємо версію, що автоматика, як підрядник стратегічного підприємства, а метро це дуже стратегічно, має право бронювати своїх співробітників від мобілізації. Але це так, роздуми. Ми сьогодні взагалі не про це. Ми сьогодні про гроші. Так от, після того, як компанія отримала правильну власницю, правильного директора і дуже правильного, не пойми кого по штатці Кривця, попри усі проблеми, скандали, кримінальні провадження, вона не щезла із переліку підрядників Київського метрополітена. Навпаки, вона почала отримувати від нього ще більше грошей. В рази, в десятки разів. Згідно з квитанціями, які доступні на порталі публічних фінансів, наприкінці 22-го року Брагінський, метрополітен відвалив тещі Кривця, автоматиці, майже 500 мільйона. Призначення – капітальний ремонт тунелів Святошинсько-Броварської лінії Київського метрополітену. З урахуванням потреб цивільного захисту, перша черга ремонт Червоної гілки. Упродовж наступного 23-го року кількома платежами зайшло іще майже 500 мільйона. Цього контракту ви не знайдете у Прозоро. Знаєте чому? Дивіться уважно на призначення в усіх платіжках. Номер контракту 260215 ДСК. Тобто, найвірогідніше, його грифанули, бо ДСК – це для службового користування. У звітності самого метрополітену зазначено лише, що це контракт від грудня 22-го року, що загалом він на 1,5 мільярда і що це бюджетні кошти. І це все, що нам гоже знати. На наше прохання уточнити деталі договору метрополітен відповів стандартними формулюваннями. Гриф дійсно є, тож інформація загальному розголошенню не підлягає. За що саме платяться гроші балерині, у Брагінського вирішили не розголошувати. І от з одного боку думаєш, окей, метро – стратегічний об'єкт. Можливо, тут задумалися про безпеку, але ж ні. Інші контракти з цим же підрядником спокійнісінько висять у публічному доступі на Прозоро. Тож маємо підозру, що увесь сенс цієї секретності полягає у тому, аби зайвий раз не привертати увагу. Увагу до того, як директор комунального метрополітену згодовує не якісь там дрібні контракти, а цілі бюджетні мільярди родичці свого бізнес-партнера. Щоб не почали раптом запитувати, а чого саме їй? І не дай Боже не полізли дивитися, а що там за ціни. Бо я, наприклад, полізла і, ткнувши пальцем у першу ліпшу партію кабелів, їй-богу, першу ліпшу, уже там побачила, як на рівному місці просирається 15 мільйонів. За даними наших джерел, у 23-му році автоматика купувала кабелі для підстанцій у компанії Тамерлайн, котра не виробник, а просто купи-продай-посередник. За один з типів кабеля автоматика платила Тамерлайну по 9 тисяч гривень за метр, хоча той сам купував їх по 7. Звучить не страшно, якщо не знати, що кабель купують не метрами, а кілометрами. Тож на партії в 7 кілометрів, а їх було саме стільки, з урахуванням податків різниця склала близько 15 мільйонів гривень. Автоматика, здається, не звикла економити. Яка вірогідність того, що метрополітен як замовник про це не здогадується? Перш за все, треба розуміти, що коли учасник виходив на тендер, приватна товка, на там торги з особливостями, чи там переговорна процедура була, чи щось в іншому плані, очікувану вартість то формує замовник, і якимось чином оця дельта на ці будівельні матеріали, плюс роботи, плюс машиногодини, все інше, що буде використано, плюс прибуток підприємства, яке воно розраховує собі отримати, все це помістилось в очікувану вартість. Окрім того, факт засекречування договору замовником також може свідчити про те, що він чудово у курсі, які слизькі місця у цей договір зашито. Переслідування якихось таких цілей, що вони захищають там від ударів там Росії по цьому,
Давайте будемо чесними. Всі прекрасно знають, де проходять лінії метрополітену, в яких вони напрямках. Це скачати можна просто з інтернету. Якби сильно хотіли там по певній станції продовбати 2-3 залпами прямо по ній, то це б зробили вже давним-давно за ці 747 днів війни. Це просто смішно. Тобто метою такої, очевидно, є саме якраз приховування ціни на одиницю матеріалу. Час робити якісь висновки, але вони сьогодні прям невтішні. Один підрядник зливає мільйони в трубу, другий підрядник переплачує мільйони на закупівлі запчастин. А замовник секретить це все нафіг, щоб ми з вами не побачили. Клас! Що ви там хотіли? Нові станції метро? Нові гілки метро? Може, метро на Троєщину? Голою сракою по репатій дошці ми з вами будемо їздити, а не новими гілками метро при таких-то розкладах. Брагінські і Кривці умовні і не дуже. Будуть і далі їздити на крузаках і лексусах, хоча мало би бути з точністю до навпаки. От тільки ефективне управління комунальним підприємством і ефективне освоєння його бюджетів вони чомусь уявляють якось так. Поїзд далі не їде. Звільніть, будь ласка, вагони.